Скандал в Конотопе Сумской области. Депутат областного совета Сергей Демеха устроил стрельбу в центре города. А когда страсти слегка улеглись, заявил, все это политическое преследование. Все подробности далее в сюжете. Центр Конотопа, улица Батуринская, развлекательное заведение с баней. Половина 10 вечера. Этот парень, бывший сотрудник полиции, показывает съемку любительской камерой. Я почув крики, хотел, думал, на допомогу, ну, звали. А на самом деле, может, девчина, он и насилу, не знаю. Я, как сотрудник полиции, пошел на допомогу. Первый ударил хозяин этого заведения, удар нанес на двери, але не смог выбить, попросил меня. Мы тут разом были, я ему допомог, выбили, побачили дымеху. Мужчины узнали земляка, депутата облсовета, главу комиссии по земельным вопросам Сергея Демеху. В облсовет он прошел от партии «Свобода». Очевидцы рассказывают, депутат вытолкал из комнаты девушку, выбежал и выстрелил. Отбегал, неизвестно куда, стрелял. У меня там куча детей, у меня куча знакомых. Как он тут появился? Я не знаю, это не наш приглашенный. Если он стреляет, то он должен понимать, куда он стреляет. Дальше Демеха сел в свою иномарку, но уехать ему люди не дали. Заблокировали автомобиль мусорными баками. Бачите, одевается. А кто ему одяг принес? А, я не знаю, он забег туда, полиция ему дала в бане забег. И объяснил, что это на него напали. Напали на мене. Хто напав? Де люди? Артем Журиди, колишній співробітник поліції, напав на мене разом із колишнім співробітником поліції Шипіловим Олександром. Також ще він п'яничний? Звичайно, він же не п'є. Я взагалі не вживаю. Так. Так, зараз, що далі було? Зараз мене тримають в заручниках. Оце в яких заручниках? Сьогодні утром депутат Сергій Демеха розмістив у себе на странице в Фейсбуці справку о том, що накануні був трезв. Нам по телефону об'яснив, його підставили. У мене є дозвіл на зброю, яким використався попередивши. Він зробив попереджувальний вихід. Колишні працівники поліції напали за вказівкою міського голови. Люди говорять, що ви нападали на дівчину. Це політичне замовлення, тому тут... За яких обставин вони напали на вас? Де ви були? Я зараз просто даю свідчення, мені не зручно говорити. В поліцію з заявленням обратився і депутат, і активіст, в якого стріляв Демеха. Перша заява надійшла від місцевого жителя, він же депутат обласної ради, про те, що житель Конотопа, він сказав його ім'я, забрав в нього золотий кулончик. Також цей же житель також звернувся з заявою до поліції про те, що сам депутат стріляв по ньому. Розпочато два кримінальні провадження, це за фактом хуліганства та спричинення легких тілесних ушкоджень. Мер Конотопа, которого Демеха публічно обвинив в провокації проти нього, поки ніяк не відреагував на це заявлення. Розслідування інциденту на контролі у глави Сумської поліції. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробності телеканал «Інтер», Сумська область.